Ми вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Традиційно у цій порі розпочинаємо програму «На часі». Ну і традиційно з нашим поважним гостем ми підбиваємо інформаційний підсумок дня, що минає, з'ясовуємо, якими ж подіями він запам'ятався Україні та українцям, та як ці події впливають і на наше з вами сьогодення, і на наше майбутнє. Сьогодні у нас у студії Тарас Чорновіл, політичний аналітик. Пане Тарасе, радий вас бачити. Вечора і гарного дня всім киянам і українцям. Що ж, 223-0981, долучайтеся до ефіру, ставте свої запитання, висловлюйте думки, пропонуйте теми, які вас цікавлять, і ті запитання, на які ви б хотіли отримати відповідь, ми ж будемо намагатися повною мірою задовольнити ваш інформаційну потребу. Ну і традиційно запитую гостя, який приходить в такий пізній час, за що дуже дякую теж, як завжди, що його знаходите. Подія, заява дня сьогоднішнього, можливо, днів попередніх є важливими для обговорення, і ви б хотіли думками поділитися з нашим глядачем. Можливо, таких тем навіть декілька. Ой, ну тем взагалі за останні дні багато. Сьогоднішній день, він якийсь так, щоб сказати, що він дуже сильно відзначився, може дякувати Богу і ні. А за останні дні, ну, почався бюджетний процес, реанімувалася Рада і трошки реабілітувалася досить серйозним спалахом активності, і запустили конституційні зміни, і це вже добре, є надія, що хоча б пару змін до Конституції таке пройде. Ну і мені здається, що те, в чому ми зараз живемо, це дві речі. Перша річ – це певне програмний виступ президента, його посилання. Його ще спробують охрестити, що він передвиборчий, але насправді трошки погано виходить, тому що він у формі звіту. І основні, напрямні, що треба зробити, стосуються найкоротшого часу, тільки наступного року. Тобто, фактично, не йдуть на наступних 5 років, тому перед виборчим його назвати важко. Ну, а інша частина – це те, що в негативі, ну, знову, ну, дуже непристойне протистояння між НАБУ і САП. Причому виявилося воно в такій формі, знаєте, яка мені, чесно кажучи, мене трохи вразила. Оце мені нагадує російську ситуацію з тим літаком Ілом, що був збитий біля берегів Сирії. Так. Російські друзі Асада російською ракетою збили російський літак. Винен чомусь Ізраїль. Ізраїль, так. От приблизно та сама історія. І хочуть історія. Вже на території Сирії С-300 розміщувати. Та сама історія тут. НАБУ пересварилося з САП. Хто з них більше винен, я не знаю. НАБУ говорить, що щось там Холодницьким не зовсім чисто. Але самі робили це нечистими справами. Винен чомусь Луценко. Ну, слухайте, Луценка може любити, не любити, але при чому тут Луценко? Ну, тут він взагалі, як ізраїльський літак, так тут він має таке ж саме відношення до цієї історії. Тобто, насправді, ну, і може ще з таких тенденцій, я б їх назвав не подіями, а саме тенденціями, починає загострюватися негативна кампанія на виборах. Вона зачіпає вже всіх, вона б'є по всіх, але сама тональність, вона робиться не зовсім приємно, починають грати занадто примітивно. Мені чому це не подобається? Мені все-таки хочеться, щоб і мене, і просто будь-якого громадянина взагалі-то поважали. Я розумію, що таке політтехнології. Вони, в принципі, не бувають дуже чистими. Вони завжди носять маніпулятивний характер. Завжди. Але коли з тобою говорять, як з мудрою людиною, коли тобі пропонують, скажімо, напівправду, загорнути відповідну оболонку, який маніпулятивно робить якісь там речі, ну, ти розумієш, що тебе принаймні хочуть обдурити, але до тебе ставляться як до мудрої людини, і тобі подають щось, ну, щось таке, що вимагає якоїсь думки, якогось смислу. Але коли тобі дають 100% брехню, яка давним-давно спростована документами, публікована, і депутати, політтехнологи, тощо, починають про це в ефірах говорити, ну, починаючи з дачі Луценка на Сейшелах, ну, нема там тої дачі, ну, відомо, в принципі, хто запустив фейк. З бізнесу Порошенка у Росії, ну, відомо точно, коли був закритий бізнес, відомо, коли було націоналізовано, але коли починає діяти за методом 100% брехня, знаєте, оце ображає, тому що я не хочу, щоб до мене, як споживача новин, інформації, в тому числі і пропаганди, кожен політик, який хоче себе рекламувати, має право на пропаганду і на якусь маніпуляцію. Всі так працюють, на жаль. Але я не хочу, щоб до мене, до будь-кого ставилися як до ідіота. Ну, давайте все-таки без прямої брехні. Давайте на аналізі. Ну, от пробуйте доказати, що він гірший, а ти кращий. Але такий спосіб, як от з цього тижня, тому що я чому на цьому підкреслюю, тому що саме пропаганда в стилі 100% фейку почалася на минулому тижні. Раніше були все-таки такі трошки крутіства, трошки туди, трошки сюди. Є у нас телефонний дзвінок, підказують мені. Добрий вечір, слухаємо вас.
На жаль, зірвався. Ой, ви мене перебиваєте, коли знаєте, що телефонний дзвінок, тому що людям дійсно при телефоні чекати буває важко, особливо коли мобільних. Ще раз нагадаю, 223-09-71, долучайтеся, тоді будемо одразу вас підключати. Ну, даруйте, що довелося зачекати трішки. Відзначили, що, власне, активізувався парламент, реабілітувався, можливо, за певні свої деякі недопрацювання. Ось ця така реабілітація, вона такі одноразова акція, чи, власне, можна буде спостерігати і найближчим часом конструктивну роботу плідно? Ні, ну я, на жаль, боюся, що вона достатньо одноразова, але, знаєте, хоча б в чому хороша тенденція. Були побоювання з початку вересня, що, в принципі, мобілізувати парламент вже, може, і не вдасться. Угу. Що все, вже всі починають розходитися на вибори. Одні, хто точно не підуть на вибори, а велика кількість мажоритарників, які йшли, розраховуючи на недоторканність, розраховуючи на те, що лобістські зусилля щось дадуть, і побачили, угу, що в цьому скликанні, чесно кажучи, перебування в парламенті для більшості, не для всіх, але для абсолютності більшості депутатів, які йшли туди з меркантильними планами, обійшлося дорожче, ніж вони могли з того взяти. Тому насправді, я думаю, що в наступний парламент дуже багато хто не піде. От ці люди, здавалося б, а що їм зараз? Вони ж не йшли закони приймати, ухвалювати. Вони свої справи йшли вирішувати, справи не вирішуються, і що вони не прийдуть, що вони вже до кінця цього скликання будуть ігнорувати. Ні, ми побачили, їх ще можна мобілізувати. Тому насправді, я думаю, що можливо у вигляді таких мобілізацій, але парламент зможе дати основний потік законопроєктів, який потрібно. Тому насправді не все так погано, як думалось. Ну і плюс, що важливо, серед цих законопроєктів є, кажете, основний потік, хоча б так тезово, насамперед, за що варто зараз братися парламенту? Ну, перше, основне, вони все-таки мусять нормально попрацювати з бюджетом. Я відразу наперед вибачаюся, я, звичайно, стараюсь читати бюджет, зараз було багато іншої роботи, я ще не читав проєкт закону про державний бюджет. Тому я не можу говорити про нього остаточно. Я можу говорити, що основні показники мені видаються більш-менш реалістичними, але зараз він пішов в комітети і фракції Верховної Ради, там відбудуться дуже кардинальні зміни. Тому той, який буде готуватися вже до голосування, очевидно, треба буде прочитати дуже уважно. І я б про нього тоді зможу щось сказати. Але вони мають це зробити якомога краще. Тому це перша головна робота цього часу. Другий момент. Я до нього особисто ставлюся скептично. Але є таке поняття, як вимога суспільства. Депутати самі підняли настільки градус щодо теми нового виборчого законодавства, так. А плюс ми бачимо, що в цьому скликанні, саме в цьому скликанні вперше мажоритарники в своїй основній масі, не всі, але так в більшості, виявилися слабою ланкою. Виявилися тими людьми, які найбільше прогулюють, найбільше ігнорують, яким байдужий результати голосування, байдужий розвиток країни. І тому, мені здається, ця тенденція, ну, вона підштовхує нас до того, що, може, вони назавжди, але зараз нам необхідно ліквідувати таке явище, як прямі мажоритарні одномандатні округи. Це для багатьох виборців це не сподобається, але взагалом в суспільстві є настрій, що ті вибори будуть чесніші, якщо зараз не буде оцих засівань гречок одномандатних. Тому той виборчий кодекс, який є, я, мабуть, чи не найбільший його критик. Я розкритикував у ньому десятки положень, бо я, на відміну від більшості наших депутатів, його прочитав. Прочитав детально з олівцем, відмітив кучу місць, де можна насправді обійти оці відкриті списки, де партії можуть нав'язати суспільству своїх кандидатів дуже простими маніпуляціями. Але все одно це краще, ніж те, що ми маємо зараз. Тому, мені здається, друга частина – це є виборчий кодекс. Він забере дуже багато часу. 4 з чимось тисячі поправок. Давайте згадаємо, така сама кількість поправок була тоді, коли йшли кодекси по судочинству. Так. Правничі документи. Теж було біля 5 тисяч. Вони тоді тривали, десь 3 тижні їх Верховна Рада розглядала. Тобто це треба розуміти, місяць-півтора втратиться на це. Кілька пленарних тижнів, ну, там днів, але сумарно десь на тиждень набереться, це буде повністю зв'язане з бюджетом. Тому насправді я побоююся, що в них не так багато буде часу на інше законодавство. У нас є питання, до другого читання готуються по безпековій сфері ряд законодавчих ініціатив, їх обов'язково треба проводити. На них, як правило, голоси знаходяться, тому я тут не дуже боюся. Ну і там ще по правовій реформі, там багато що не завершено. Хотілося, щоб вони це зробили. Є тема, в якій я не відчуваю себе сильним, це економічне законодавство, але я розумію, що вона дуже слабо в Україні відпрацьована, реформа нормальна на законодавчому рівні там не пройшла, і тому я дуже хочу, щоб, нехай я не розумію цих законів, але є дуже багато економістів, які кажуть, що є цілий ряд законодавчих ініціатив, які вже існують, які треба ухвалювати. Я хочу, щоб вони їх ухвалили, тому мені дуже би хотілося, щоб все-таки праця була не така, як в перший день роботи парламенту, коли вони просто не зійшлися. Стосовно, власне, нових правил, так, виборів,
Багато хто наголошує, а для чого змінювати, для чого щось робити, якщо, не вірять, власне, що буде краще. Хтось наполягає, що варто залишити дійсно, як є. Хтось, навпаки, каже, потрібно змінювати. Що зміниться безпосередньо для виборця? Де в нього гарантії, що якщо буде там відкриті списки, то він підтримає партію цю, так, відповідно, кандидатів, і ось саме ці люди будуть працювати заради нього, так, а не заради себе. Ну, розумієте, в принципі, я не належу до тих, хто вважає, що цей закон, новий виборчий кодекс, що він буде панацеєю. Я якраз скептично настроєний. Я просто виходжу з того, 12 років роботи депутатом в минулому, вони все-таки змушують оцінювати реальне, а не ідеальне. Ідеальний закон в Україні, очевидно, не може існувати з одної причини. У нас немає ідеальних політиків, ідеальних виборців. Ну, ви не знайдете в Великобританії, в США політика, який буде купувати голоси виборців за гроші чи якісь за продуктові пакети. Але ви, уявіть собі, в Британії чи в Німеччині виборця, який захоче взяти подарунок від політика за свій голос. Ну, цей там виборець тільки дізнається про таку ініціативу. Він першим ділом побіжить до поліції і напише заяву на такого політика. І його посадять на дуже багато років в тюрму. Тому, в принципі, у нас не може бути ідеального закону, тому що для цього ми маємо мати, не ідеально, але чуть-чуть більш правосухняну країну. Корупція починається, як правило, від самого низу, є до самого верху. А ми надіємося, що цим законом, десь перетнувши її, отакою відсікаючи верхівку піраміди, що ми кардинально все змінимо. Насправді ні. Але та система, яка є, вона створює, крім всього іншого, неефективну Верховну Раду. Два типи виборів, абсолютно різні, мажоритарний і списочний, дають абсолютно різних депутатів. Вони несумісні в тій Верховній Раді, вони погано співпрацюють, вони поганий дають результат. Ті ж самі мажоритарники, вони розбивають дисципліну в фракціях. І на мій погляд, тому з цим треба попрощатися. Доти, доки ми, можливо, колись ми вернемося до 100% мажоритарної системи. Вона мені подобається особисто. Я два рази обирався за мажоритарному окрузі з добрим результатом, я би хотів її повернення. Але ми маємо стати таким, як Великобританія. Якщо в нас будуть виборці... Ну, тоді мажоритарка правильно працюватиме. Тоді вона буде правильно працювати. А на сьогоднішній день ми мусимо прощатися з тим, що є, тому що, можливо, виборцю подобається, що в нього зараз є свій депутат. Але перше, як правило, з цього свого депутата, окрім жалісливого погляду і доброго слова його секретарки на окрузі, яка приймає виборців замість нього, ви насправді, як правило, нічого іншого не почуєте. І звіту про те, скільки він там що зробив для округу, хоча насправді ті гроші, як правило, до реальних проєктів не доходять. Тому з цим треба прощатися. Це сумно, але з цим треба прощатися. Просто треба визнати це. Що стосується тих же самих відкритих списків, розумієте, отей закон, що є, він дає можливість виборцю не допустити, щоб ним зманіпулювали. А виборець тоді мусить дуже добре, сильно думати. Я не впевнений, чи люди, які будуть в кабінках, будуть думати. Інший момент. Сам закон, насправді, для виборця дуже простий. Він дає нам невелетенські бюлетені, де треба шукати серед десятків прізвищ. Він нам дає два віконечка. Вперше, у вас на стінці кабіни буде висіти список партій. І ви в першу клітинку ставите номер партії, двохзначний номер, який записаний в цьому списку, яку ви вибираєте. Все, цього вже достатньо. Але якщо ви хочете якогось кандидата посунути вгору, щоб він мав трошки кращу позицію, ви цьому кандидату, ви дивитеся на список, партійний список самий регіональний з цими кандидатами, і ви в другу клітинку можете, якщо хочете, не зобов'язані, вписати номер цього кандидата. Тоді він дістає певні бали, і в цьому списку вони будуть совуватися відповідно до цих балів. Хоча ще раз кажу, для партії, я не хочу зараз їм підказувати, але є приблизно 5 способів, як обійти це і підсунути виборцю такий подарунок, що там хоч крути, хоч не крути, але тих, як приховані спонсори партії, все одно пройдуть туди, куди хочуть. Ну, змоделюємо ситуацію. Скажімо, там партія А, так, в списках там людину підтримало, дуже багато людей, але в ієрархії партії, так, в цьому списку, вона не на перших позиціях, але за підтримки людей опинилася в топі. То що, ця людина не пройде, не буде представляти свого виборця? Партія зможе якимось чином це скоригувати? Ні, як правило, вже ні. Як правило, ця людина тоді проходить, насправді, якщо відбувається дійсно в топі ця людина, то вона дійсно дістає серйозну підтримку від людей, вона проходить. Тільки давайте не забуватися, що є так звані цільові групи. От у Києві, я колись писав дуже багато там заміток, статей про цей центр захисту киян. Пригадуєте, там білборди були, я казав, слухайте, а ви не звернули увагу, там подарунки йдуть, ще щось там. А це насправді, крім всього іншого, вишукують
і підгодовують свого майбутнього виборця, який вже за політичну силу, яка його підгодовує, точно 100% проголосує. Тому що просто йти по вулиці і казати, візьміть гроші, проголосуйте за мене, навіть небезпечно. За це і в тюрму можна сісти. А так, задовго до виборів ви прикормили. І от тепер собі уявіть, що цим займається вже не ті партії, а займається якийсь кандидат, який вишукує цільові групи. І цільові групи – це можуть бути бомжуваті люди, це можуть бути люди якоїсь там спеціальності, з якими він може контактувати, а їх багато не треба. Насправді, щоб просунути кандидата, ще раз кажу, якщо партія прохідна, партія проходить, бо якщо вона не проходить, то і сенсу нема це робити. Якщо партія прохідна, кандидат виходить до своєї відповідної групи, і, умовно кажучи, якщо він навіть 10 виборців на велетенський регіональний список, де буде 500 000, можливо, виборців голосувати, переконає цих 10 людей поставити ще його прізвище, то він точно буде вище від того, за кого не поставлять жодного прізвища. А тепер собі уявіть, людина, яка може бути регулярно на телеекранах, особливо, якщо людина може бавитися на деяких комерційних телеканалах, на яких, в вашому, я цього знаю, нема, а на комерційних це буває, є такі явище, називається джинса. Коли у вигляді нібито новин, в вигляді аналітичних матеріалів редакційних, насправді пропускають тупу примітивну рекламу. Абсолютно рекламу, але вона йде під виглядом новин. І людина може собі купити там годинами ці джинси. Коли дістають список і бачать людину, о, я його знаю, він так гарно говорить з телеекрана, і йому позначку. І от хороший, добрий, дійсно чоловік, який зробив добрі справи, посунеться на 500 пунктів, а там той просунеться на 10 тисяч. А той, хто купує, просунеться ще на скількись. Тому, насправді, це не є гарантія. Я дуже хочу, щоб, коли зараз відбуваються ці історії з виборчим кодексом, його пробують представити як панацею. Він не є панацеєю, він не є лікарством. Він просто трошки кращий від діючого закону. Трошки. Навіть для цього треба за нього голосувати, але він не є ідеальним. От мене особливо обурило десь тижні-півтора назад, чи 2 тижні, коли був пленарний тиждень, замість сидіти на сесії, голосувати за дуже важливі питання, група депутатів плюс активісти під Верховною Радою провели мітинг за нове виборче законодавство. Там кричали: «Геть корупційний закон Януковича, даєш там чесний, прекрасний новий закон, виборчий кодекс». Ну, який він прекрасний, ми вже поговорили. Він кращий від попереднього, але він не прекрасний. Але давайте вернемося, а навіщо починати все з брехні? Який корупційний закон Януковича? Ви знаєте, що був закон Януковича, але під тиском Євросоюзу в 11-му році, коли ще Янукович ще пробував іти в бік Європейського Союзу. Йому ще хотілося дістати угоду про сотятю, реально хотілося. І як таку тятьку, подаруночок. І в той момент під тиском Європейського Союзу законопроект, як вносила партія регіонів, був відкликаний ними. І був, ну, проголосували, власне, про його відкликання. І він не пішов. А пішов законопроект, за яким досі проходять вибори. Це законопроект Оксана Князевича з фракції тодішньої «Наша Україна, Народна самооборона», який підтримали Європейська комісія, її представництво в Україні, Венеційська комісія, Європарламенту представники, комітет виборців, всі структури організаційні, громадські організації, які в Україні діяли. І всі казали: ура, прекрасний закон. То навіщо те, що ви тоді називали прекрасним, сьогодні обзивати корупційним страшним законом? У нас політики корупційні. Закон-то, в принципі, нормальний. Ось, якби виконувався, якби виконувалися закони, так? В тому-то і справа. Сьогодні обговорювали теж, і дзвінків багато було, власне, витає ще в інформаційному просторі історія стосовно угорських паспортів. Ну, чим так закінчиться, допоки невідомо, але насторожує те, що час від часу у нас з нашими сусідами, це ж не лише Угорщина, ось згадати історичні певні моменти з поляками, згадати теж і румуни. Час від часу ось такі спалахи відбуваються. Це так, такі вони набувають такого яскравого інформаційного присмаку, тому що проходять через усю саме інформаційну призму і збільшуються в масштабах нібито значущості і значимості. Чи, власне, дійсно тут варто насторожитися на цих моментах? Ні, ну, знаєте, для дипломатів насторожуватися треба завжди. Для простих громадян, ну, треба мати на увазі, треба тримати в полі зору ті речі, але, мабуть, до паніки доходити не треба. Є один маленький нюанс. Угорщина, попри те, що до неї мають неймовірні претензії в тому ж самому Європейському Союзі, якби там не було необхідність, щоб не було ніякого вето, а Польща вже і Чехія гарантували, що буде вето, то проти неї б наклали санкції на сьогоднішній вже день за їхні дії всередині країни. Але все одно Угорщина
не більше Польща, є країнами-членами ЄС і НАТО. Там є свої правила, там немає стопроцентного суверенітету. І ті країни ніколи не зможуть нести загрозу для України, вони можуть створювати проблеми. Так, як у нас були свого часу дуже серйозні проблеми з Румунією, часів президента Трояна Бесеску, який взагалі заявляв, що він не визнає українсько-румунського кордону, створював якісь ніби провокативні дії. Ну і що? Ми спокійно це все вистояли. Ми зробили кілька болючих уколів у відповідь, але не жорстких. Ми не висилали консулів, ми не зробили жорстких демаршів, ми не арештовували нікого. Але ми відповідь теж, ми не мовчали. Ми провели відповідні дипломатичні заходи, які дуже боляче вдарили по гідності декого з румунських політиків, і їм довелося десь триматися. А після того прийшли нові політики, які, вже бачачи досвід Трояна Бесеску, вирішили на українській карті більше не грати. І на сьогоднішній день у нас з Румунією абсолютний спокій. Ми маємо стопроцентну підтримку, і Румунія дуже позитивно налаштована до України. Польща, в якій виникають подібні речі на історичному ґрунті, ну треба розуміти, це є внутрішня польська карта. Вона Польщі завдає більшої шкоди сьогодні, ніж Україні. Все одно Польща вірно, безумовно, день у день підтримує Україну в нашому протистоянні з Росією. Вони час від часу нам псують спокій, вони нас збурюють оцими провокативними речами по історії, але все-таки в Польщі ми маємо союзника. І врешті-решт давайте згадаємо, де-небудь в Дніпрі, в Одесі, в Миколаєві, коли ти говориш українською мовою, в тебе в 10, в 20 разів більший шанс зазнати якихось утисків, бути побитим, зазнати нападу, ніж коли ти будеш українською мовою говорити в Варшаві, в Гданську чи в Щетіні. Та не в 10, в 1000 разів. В Польщі на кілька мільйонів українців, які там сьогодні перебувають, працюють, вчаться, десь 2-3 рази на рік бувають випади, якихось випадів проти українця на націоналістичному ґрунті. У нас в Україні, ну кажу, в кілька тисяч разів це буває частіше. Тому насправді для простих громадян це не становить проблему. Угорщина трошки випадає з цього, тому що вона створює проблеми в нашій євроатлантичній інтеграції. Дійсно створює, треба шукати обхідні шляхи. А один прекрасний момент, я навіть скажу, коли це буде. Це десь на межі 2020 і 2021 року. Відбудеться, я думаю, дуже серйозний вигук з боку Сполучених Штатів Америки в бік Угорщини. І Угорщина раптом згадає, що вона абсолютно лояльний член НАТО, і вона не збирається гратися в ігри Путіна. Ось так. А чому, до речі, ну цікаво просто, що ж це за вигук, на чим спровокований? Тому що дуже серйозно зараз розглядають певні геополітичні карти. Згадайте, Курт Волкер, коли приїжджав в Україну, він дуже чітко говорив, він кілька разів повторив цю фразу. 2021 рік, не забудьте, ви до цього року повинні виконати домашнє завдання по підготовці до НАТО. Ви просто зобов'язані виконати. Я не знаю, з яких причин, там є перші внутрішньоамериканські певні причини, пов'язані там з виборчими кампаніями, з іншим. Друге, є геополітичні деякі речі, є певні розрахунки, що буде з Росією, що буде з США, якого рівня досягнуть певні протиставлення. І 2021 рік, на мій погляд, це може бути або рік, коли нам надуть ПДЧ з дуже коротким планом можливого вступу в НАТО, або, можливо, навіть минаючи. Недавно була дуже цікава заява одного з функціонерів НАТО, що Україна може стати НАТО, членом НАТО, минаючи стадію ПДЧ. До речі, статут НАТО не передбачає обов'язковість цієї стадії. Це просто підготовка. Тому, насправді, 2021 рік, якщо ми самі в себе не поміняємо все на вибори, або не провалимо підготовку, може стати дуже показовим. І Угорщина в цьому році, коли буде певна згадка з боку Америки про те, що тут не можна сьогодні руйнувати цілісність позиції, зробить все, що треба зробити. Але на сьогоднішній день вона створює певні проблеми. Однак це не Росія. Угорщина – член НАТО, Євросоюзу. Вона не може собі дозволити, крім на словах, зробити якісь злі дії. Коли у нас окремі наші політики починають розказувати, що там угорські батальйони відторгнуть там Закарпаття. Ну, перше не Закарпаття, а є в нас серйозні проблеми в двох районах. Трошечки розмішано ще по інших, трошечки там в Ужгородському, але там Словацька проблема виникає, хоча дуже м'яка. Трошечки в Мукачівському, але там вона більше криміногенна, і там так зване політичне русинство більше шкодить. А Берегівський, Виноградівський район, там дійсно є угорська серйозна проблема, певні протиріччя. Але ви зрозумієте, що за кілька років, якщо Угорщина буде вести цю політику, яку вона зараз веде, на жаль, ці райони стануть майже безлюдними. І що основне, вони стануть не угорськими. Тому що люди, які отримують зараз з таким опломбом угорські паспорти,
Вони ж їх отримують, як право, не для того, щоб тут в Україні продовжувати жити. Вони ж їх беруть для чого? Щоб можна було поїхати працювати на Заході і жити на Заході. Вільно, легально, будь-де. І, як право, цей Захід – це не Будапешт. Це Відень і далі. Тому що вони мають право з угорським паспортом, вони можуть жити. Ну так, це ж країни Євросоюзу. Так, будь-якої країни Європейського Союзу. І велетенська кількість угорців, які живуть в цих двох районах, вони зараз починають покидати Україну і ненадовго, або й зовсім не затримуються в Угорщині. І Угорщина втрачає, зокрема, дуже важливий для себе геополітичний момент, це певний вплив на Україну через угорське населення. Якщо вони будуть діяти з цими паспортами ще кілька років, ми втратимо велику кількість своїх хороших, працьовитих, дуже цікавих для нас громадян, тому що це культурна мозаїка. От гляньте на Канаду. Канада побудована за принципом культурної мозаїки. Як це її збагатило? І нам дуже важливо на цьому теж акцентувати. Нам потрібно, щоб в Україні були угорці, румуни, чехи. Це збагачує нас. Просто не в тій формі, які були. Так, щоб завершити. Так. Тому, насправді, мені здається, що зараз самі Угорщині починають розуміти, що вони з цими паспортами загралися в невигідну для себе гру. Нам це неприємно. Це ляпас Україні. Ми маємо на нього дипломатично, жорстко відреагувати, але десь не переходити межу. Бо насправді у нас є тільки один ворог. Це ворог Росія. Тарасе, дякую вам за участь у програмі. Завжди приємно поспілкуватися з вами. Глядачам нашим нагадаю, Тарас Чорновіл, політичний аналітик, був гостем програми «На часі». За лічені хвилини новини у цій студії для вас працюватиме мій колега Олекса Кіпкало. Ми зустрінемося з вами вже завтра о 17:00. Поки що зичу всіх гараздів і на добраніч.